Без солодощів важко уявити будь-яке свято, тим паче в сімейному колі. Тож сьогодні програму «Як це працює» присвячу кондитерським виробам та як їх ретельно вибирати. Кондитерські вироби можуть не лише підіймати нам настрій, але й додавати енергії. Адже солодощі – це вуглеводи у чистому вигляді, які легко засвоюються в організмі. Окрім того, вони просто незамінні для людей, що мають підвищені фізичні навантаження. Втім, споживати такі продукти можна лише у помірній кількості. Торт складається, звичайно, з самих стандартних складників. Борошно, це якщо взяти самі коржі, да? Це борошно, цукор, яйця, масло. Ну, на крема ми використовуємо тільки масло, ніяких спредів або замінників цьому. Тобто, якщо це якісь фруктові начинки, то це також натуральні фруктові начинки, термостійкі або ні. Та виробники теж стежать за трендами і часто змінюють рецепти своїх десертів, роблячи їх більш легкими і менш калорійними. Для цього замінюють звичайний цукор цукрозамінником або ж фруктозою, а борошно на кукурудзяне або ж рисове. Окрім того, цю всю інформацію можна знайти безпосередньо у складі продукту, який обов'язково потрібно вивчити перед покупкою. Та окрім традиційних рецептів, часто кондитери експериментують зі смаками, аби задовольнити навіть найвибагливіших клієнтів або тих, які хочуть спробувати щось нове. Нового року дерев'яних свят у нас будуть мернові рулети, тірамісу з м'ятою, що дуже цікаве поєднання шоколаду і м'яти. Ну і так наразі і декілька тістечок ще буде. Важко вгадати наш смак, але більше люди все-таки люблять традиційні старі рецепти. Хоча від нових теж не відказується. Для виготовлення сучасних ласощів часто використовують фрукти, фруктові маси та желатин. Вони роблять торти і тістечка легкими, смачними, але разом з тим і низькокалорійними. Такий же принцип використовується і при виготовленні зефіру чи мармеладу. Найкалорійнішими при цьому тортами вважають ті, які мають шоколадну основу або ж містять шоколад. Та склад традиційних кондитерських виробів повинен бути простим. Борошно, вода, масло, яйця і таке інше. Без жодних стабілізаторів, емульгаторів, підсилювачів смаку чи чогось подібного. Загалом, чим простіший склад, тим краще, як і термін придатності. Якщо ви бачите, що такий торт можна їсти декілька днів або ж навіть тижнів, то швидше за все цей термін продовжено за допомогою штучних консервантів, які геть не є корисними для людського організму. Ідеальний час, за який можна їсти кондитерські вироби – це 48 годин. В окремих випадках цей час може бути продовжений до 72 годин, але аж ніяк не декілька тижнів. Це, звісно, залежить від крему, який крем туди йде. Якщо це сирні крема, то це 24-36 годин. І не більше 72, якщо це там якісь креми не з масла, а з вершків. Купуючи солодощі, віддавайте перевагу продукції місцевих виробників. Важливість короткого терміну придатності у кондитерських виробах у тому, що білкове солодке середовище аж надто сприятливе для розмноження найрізноманітніших бактерій. Та нас завжди вабить колір, і тут варто все ж таки стриматися. Адже чим більш яскравий торт, тим більше у ньому різноманітних барвників. Тож, якщо хочете, аби кондитерський виріб привертав увагу, варто оздоблення робити лише ззовні. Всередині залишити традиційну рецептуру. Що ж до упаковки, то вона особливої ролі не грає і абсолютно не впливає на якість продукції. Наразі у картонних коробках здебільшого продають кондитерські вироби, які приїздять із фабрик, які далеко від місця продажу. Так можна скласти більшу кількість продукції вертикально при транспортуванні. А ось кондитерку місцевого виробництва здебільшого пропонують у прозорій м'якій пластиковій упаковці. Що ж до того шматочка, який залишився із цілого торта, то його, звісно, потрібно покласти в холодильник, попередньо щільно обмотавши харчовою плівкою. І пам'ятайте, що кінцевий термін споживання однаковий як для шматочка, що залишився, так і для цілого торта. Якщо ж маєте власні ідеї щодо наших наступних програм, пишіть у соціальні мережі 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та не дайте себе обманути неякісним товаром.